Четвер, 2 липня, на НІСТВ програма «Об'єктив сьогодні». Студія працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Спочатку стисло про головне. Окраїни Миколаєва у домовій завісі. Надійшов виклик про пожежу, сміття на сміттєзвалищі твердих побутових відходів. Другу добу рятувальники намагаються загасити масштабну пожежу на сміттєзвалищі. Площа загоряння склала 1000 квадратних метрів. Масове тестування на COVID-19. Вона поміщається в спеціальні контейнери та потім йде до лабораторії на подальше обстеження. Миколаївських нацгвардійців почали тестувати методом ІФА. Забір крові розгорнули у приміщенні медичного пункту військової частини. Та до роботи після 3,5 місяців карантину. Ми дуже скучили за нашими глядачами і ми вас чекаємо. З 2 липня запрацювали українські кінотеатри. З обов'язкових умов – температурний скринінг, дезінфекція та заповненість кінозалу наполовину. Лобове зіткнення зі смертельними наслідками. Сьогодні вранці у Новій Одесі сталася дорожньо-транспортна пригода за участі 2 легковиків. Водій Міцубіші не впорався з кермуванням, виїхав на зустрічну смугу та врізався у Ланос. В результаті аварії на місці пригоди загинув 60-річний водій ДЕУ. Його тіло довелося б деблокувати рятувальникам. 26-річну пасажирку автівки шпиталізували до місцевої лікарні в важкому стані. Як повідомляє інтернет-видання «Новості Н», посилаючись на очевидців пригоди, Міцубіші значно перевищив швидкість. У справі розбирається поліція. І вже після обіду стало відомо, автівка, що розбилася, перевозила біоматеріал для дослідження на COVID-19. Аналізи, що належать кривоозерцям, доправляли до обласного лабораторного центру. Внаслідок ДТП пробирки не були пошкоджені. Понад 30 рятувальників, 8 спецавтомобілів та важка техніка. Під Миколаєвом у Мішково-Погоріловому другу добу гасять масштабну пожежу на сміттєзвалищі. Площа займання сягнула 1000 квадратних метрів. Напередодні о 7:00 загоряння на полігоні твердих побутових відходів вдалося локалізувати. Ліквідація ж наразі триває, адже майже по всьому периметру є осередки, що тліють. На даний час на місці працює 3 одиниці спеціальної техніки, 3 одиниці допоміжної від ДСНС. Також додатково залучено гусеничний трактор ДТ-75 та забезпечено підвіз землі для засипання окремих осередків горіння. Надзвичайники наголошують, пожежі на даному полігоні твердих побутових відходів мають систематичний характер. Підприємство, що обслуговує полігон, самоосунулось від виконання прямих обов'язків щодо забезпечення протипожежної безпеки. Тим часом жителі ближніх сіл та миколаївських міських окраїн обурені, адже на власних подвір'ях не можуть нормально дихати через їдкий дим. Тим часом первомайські рятувальники б'ють на сполох. За спеки місцеві почали масово виходити на водойми. А от офіційний пляж у місті лише один – в самому центрі. Тому шукають відпочинку усюди, навіть у місцях, які часом небезпечні для життя. Це споруди Первомайської гідроелектростанції. Ця небезпечна краса манить любителів екстремального відпочинку. І хоча купатися тут суворо заборонено, з початку купального сезону тут вже загинуло декілька осіб. Стрибки зі шлюзу та купання на пляжах з необстеженим дном часто закінчуються трагічно. Втім, попередження рятувальників відчайдухів не зупиняють. А сумна статистика – деталі погіршуються. Лише за останні 2 тижні вода забрала життя 5 жителів Первомайщини. Всі люди загинули на несанкціонованих місцях для купання. Це на гідроелектростанції, біля гідроелектростанції. Всі випадки були зачасту в стані алкогольного сп'яніння. На жаль, серед потопельників і 5-річна дитина, яку батьки ненадовго залишили без уваги. Трагедія сталася на несанкціонованому в місці відпочинку, тож рятувальників поблизу не було. Вони слідкують за безпекою відпочивальників лише на пляжі Райдуга, єдиному офіційному пляжі Первомайська, який відповідає усім необхідним вимогам. В місті Первомайську діє лише один офіційний пляж, який має статус пляжу. Щодо його діяльності було забезпечено та проведено всі необхідні роботи, а саме обстеження дна даного пляжу. Щотижнево проводиться забір проби води для того, щоб визначити можливість знаходження людей у даній воді. Крім того, акваторія пляжу дозволяє значній кількості людей знаходитися одночасно в одному місці, соблюдаючи відповідну дистанцію між людьми щодо забезпечення певних карантинних заходів. Для запобігання нещасних випадків на воді, зокрема в особливо небезпечній для купання зоні гідроелектростанції, мерія звернулась до керівництва цього підприємства.
Ми звернулися до керівництва ГЕС для того, щоб вони забезпечили охорону своїх об'єктів, щоб таких ситуацій не було. А стосовно нашого пляжу, там щоденно, цілодобово чергують наші рятувальники-водолази, які можуть забезпечити схороненість нашого життя. Тому дуже просимо використовувати офіційний пляж для відпочинку, для того, щоб все було добре. Кожні вихідні первомайські рятувальники влаштовують спеціальні рейди місцями масового відпочинку. Проводять роз'яснювальну роботу щодо елементарних норм поведінки на воді і попереджають, безпека життя кожного у його особистих руках. Катерина Пасічник, Олег Пасічник для «Об'єктиву». Три нових випадки захворювання на коронавірус зафіксовано на Миколаївщині за минулу добу. Усі вони у Врадівському районі. Один з пацієнтів – медпрацівник. Загалом по нашій області станом на сьогоднішній ранок виявили 450 уражених ковідом. По всій Україні близько 46 тисяч, з них 886 протягом доби 1 липня. На заклики МОЗу більшість українців не реагують та продовжують ігнорувати карантинні обмеження, тож карати будуть гривнею. Міністр охорони здоров'я повідомив, що уряд підтримав проект змін до Кодексу про адміністративні правопорушення у частині недотримання маскового режиму. Передбачається ці, як для фізичних осіб, штрафи, які передбачені в цьому законопроекті, будуть складати від 170 до 255 гривень. Так і для юридичних осіб, якщо вони відповідно не дотримуються встановлених карантинних вимог і не слідкують за дотриманням масочного режиму в відповідних приміщеннях, то для них штраф буде складати від 3400 гривень до 5100 гривень. Разом із посиленням відповідальності за порушення карантинних обмежень з 2 липня в Україні відновили роботу кінотеатри. Як готувалися до прийому перших глядачів після більше ніж тримісячної перерви миколаївські кінозали, дізнавалася наша знімальна група. Від таблички «Карантин» на вході у працівників кінотеатру опускалися руки. Та щойно дізналися про послаблення обмежень, засукали рукава та почали готуватися до відновлення роботи. В холі розмітка на підлозі та температурний скринінг, дезінфікуючі засоби на кожному кроці. Переробили навіть санвузли, аби зробити їх максимально безконтактними. В самій кінозалі помітили крісла та дивани, на яких можна сидіти, зберігаючи соціальну дистанцію. У нас 600 квадратних метрів наш зал, у нас 450 є місць. Ми маємо право 230 майже розмістити людей, але для безпеки ми розмістили всього 120, тобто у нас на сайті є можливість купити і є місць тільки 120 місць в залі. Перший офіційний день роботи після значної перерви в кінотеатрах – 2 липня. Прем'єри ставити не стали, запустили поки що популярні стрічки, що мали успіх в аудиторії. І хоча на стартових сеансах поодинокі глядачі, адміністрація сподівається, що поступово миколаївці повернуться до улюбленого кіноперегляду. Раніше ходили на кожну прем'єру, посіщали кіно. Вот. За карантин соскучились? Звісно, так. Да. Ну, вдома теж сидів, смотрів. Ну, скучати не перестав. От сьогодні я прийшов. Не сильно напрягає, що приходиться маски, там дезінфектор? Ні, воно того стоїть. Ми були закриті 3,5 місяці. І сьогодні таке велике щастя, що ми відкрилися. Тільки, на превеликий жаль, ми будемо в масках, і що наші глядачі не будуть бачити наші посмішки. Я хочу вам сказати, ми посміхаємося під масками до вас, тому що ми дуже скучили за нашими глядачами, і ми вас чекаємо. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». У Миколаєві нацгвардійців почали масово тестувати на COVID-19. Забір крові розгорнули у приміщенні медичного пункту військової частини. Лабораторне тестування проводиться місцевими силами. Також допомагають медпрацівники лікарні МВС. За одну зміну, яка триває 4 години, дві медсестри можуть прийняти до півсотні нацгвардійців. Керівник медичної служби Костянтин Єнішевський говорить, тестування надасть можливість швидко виявити та встановити можливість і ступінь інфікування та своєчасно провести протиепідемічні заходи. Не тільки військові частини здають кров, а також і всі медичні працівники інших лікарень. Тому зараз велика завантаженість лабораторій, тож вони сказали, що протягом десь неділі повинні бути всі відповіді.
Весь процес забору крові та оформлення відповідної документації займає до 10 хвилин. Потім весь відібраний біоматеріал на спецавтомобілі доправляють до обласного лабораторного центру. Зараз ми проводимо обстеження методом ІФА. Саме у медичному пункті військової частини 3039 ми збираємо кров на аналіз, вона поміщається в спеціальні контейнери та потім йде до лабораторії на подальше обстеження та виявлення антитіл до вірусу. Протягом тижня методом імунно-ферментного аналізу планують перевіряти весь особовий склад військової частини. Серед протестованих будуть і цивільні, які нині забезпечують побут армійців. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву». Захистити корабелів нардепи Миколаївщини від провладної партії стали на підтримку Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». На підприємство здійснюються інформаційні атаки, що б'ють по репутації та зривають замовлення. А справа за рештом майнового комплексу ніяк не зрушить з мертвої точки. 22 червня мало відбутися перше слухання в Печерському суді Києва по зняттю арешту з майна заводу. Попередні зривалися через відсутність представника прокуратури. Власник особисто телефонував прокурору та прохав таки з'явитися до суду. Той обіцяв та слова не дотримав. Відтак підприємство і досі змушено відбиватися від пліток та терпіти збитки через арешт. Майже 6 місяців ми не можемо здобувати нові замовлення. Всі ці 700 людей, вони майже на межі звільнення, їм немає чим платити зарплатню, немає замовлень. Цією атакою нанесено величезні збитки державі, зокрема, недополучення валютної виручки від тих замовлень, які ми могли виконати. Інвестори заводу вкотре нарікають, підприємство одержало розграбованим попередніми власниками. Наразі ж налагодили виробничий процес та збільшили трудовий колектив у 7 разів. В 2016 році їм було передано прокуратурою на відповідальне зберігання цілісний майновий комплекс. Перше, що вони зробили, це вкрали з заводу 2500 тонн металу судового листа для виробництва замовлення на суму 40 мільйонів гривень. Про цей факт порушено дві кримінальні справи, які не розслідуються. Втрутилися в ситуацію народні депутати від Миколаївщини. Минулого тижня особисто завітали на «Океан». Там є станки, там є багато устаткування, які зараз купуються, які переобладнаються всі цеха для того, щоб будувати, ремонтувати кораблі. Ми бачили власноочі декілька суден, які зараз стоять там на ремонті. Після побаченого провели спільний брифінг в стінах Верховної Ради та спростували закиди на адресу власника заводу. Далі ж планують звернутися до Генеральної прокурорки України, аби правоохоронці припинили заважати роботі підприємства. Ми будемо звертатись до Генерального прокурора з проханням не наносити шкоду репутації будівельників, тому що репутація дуже важлива в цьому бізнесі. Вони вже втратили декілька замовлень іноземних. Хочемо, щоб зняли всі обмеження на компанію саму, щоб компанія продовжувала працювати в штатному режимі. Тим часом інвестор, попри арешт заводу, повідомив про готовність «Океану» відновлювати мости для західної частини України, яка постраждала від повені. Терміново відновити святиню. Депутати Миколаївської обласної ради вимагають негайно розпочати реконструкцію меморіалу воїнам, загиблим у Другій світовій війні, що в селі Нечаяне. Нагадаємо, пам'ятник, що знаходиться на узбіччі траси Миколаїв-Одеса, було повністю знищено в результаті ДТП. Наприкінці травня фура, що втратила кермування, розтрощила братську могилу, де поховані 96 воїнів. Вчора депутати обласної ради від опозиційної платформи «За життя» навідалися на місце аварії та були обурені станом меморіалу. Там до сих пір ніхто навіть не прибрав уламки, не кажучи вже про початок реконструкції. Невже місцева влада не змогла хоча б плити елементарно повитягувати з того сміття, з того розваля, яке має місце, ті плити, на яких видруковані прізвища, ім'я по батькові їхніх односельчан. Я вважаю, що це просто стид і позор нашій владі, нашим посадовцям. Ми будемо вимагати термінового вирішення питання по виділенню коштів. Коштів місцевих бюджетів, я маю у виду і кошти і місцевої ОТГ, і районного бюджету Миколаївського району, і обласного бюджету, об'єднати зусилля всіх і вся і терміново відновити. Вчасно не повірив лічильник, переплатиш за спожиту воду. Миколаївводоканал нагадує про необхідність перевірки приладів обліку. Що чекає на абонента, якщо цього не робити, розкаже моя колега Анастасія Прокоф'єва.
Щойно починається робочий день, Тетяна прямує до Обенецького відділу Миколаївводоканалу. На руках у жінки останній рахунок за воду, а в ньому – кругленька сума. Раніше її декілька разів сповіщували про необхідність повірки лічильника, та вона цього не зробила. Відтак щойно сплили терміни, при нарахуванні за спожиту послугу на підприємстві почали враховувати не фактичні дані приладу обліку, а середню норму, визначену на одну людину. Я прочитала і не придала значення этому факту. И тут мне пришел счет с огромной суммой. Там уже начисления пошли совсем другие. Я пошла в водоканал, чтобы выяснить, что такое, почему, откуда долг такой. И мне там объяснили, что получается счетчик мой закрыт, потому что я его не поверила. И мне пошли уже начисления по норме потребления. Это 9 кубов уже идет на человека. А мы с мужем вдвоем. Ми більше 4 кубов по щочику не брали. Розібравшись в ситуації, Тетяна вирішила встановити новий лічильник. Тепер, після опломбування, можна спокійно сплачувати за спожиту послугу відповідно до показників. Повіряти прилад обліку необхідно кожні 4 роки. Жінка каже, тепер робитиме це навіть без нагадування від постачальника, адже це в першу чергу потрібно їй самій. Прилад обліку повинен бути повірений, він повинен рахувати правильно, як і для абонента, так і для нас це суттєво. Суттєво важливо, тому що ми вважаємо, що не абоненти, не ми не зацікавлені у тому, щоб прилад обліку обраховував чи підприємство, чи абонента і витрачати зайві кошти. Тому ми просимо відповідально ставитися до цього. Ми розуміємо, що потрібно нагадувати абонентам, і ми це робимо. Тому, будь ласка, будьте відповідальними. Анастасія Прокоф'єва, Ярослав Скуратовський для «Об'єктиву». Літо – найкращий час не тільки для відпочинку на воді, але й для гонок під вітрилами. У Миколаєві стартував відкритий обласний чемпіонат на Кубок Шмідта. Чи не найстаріші вітрильні перегони, яким вже майже 70 років. 9-річна Христина ще маленькою прийшла у вітрильний спорт. Дуже її захопив вид вітрил над водою. Прийшла займатися до обласної спортшколи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. Нині за її плечима вже не одні змагання. З дитинства я любила воду, любила купатися, і батьки спросили, не хочеш спробувати? Я така, а чого би і ні? Дівчинка виступає на човні класу «Оптиміст». Каже, для того, аби перемогти, потрібні терпіння і уважність. Саме складне на парусному спорті – це правильно відчувати вітер. Чим правильно ти чувствуєш вітер, тим краще ти йдеш. Таких, як Христина, і старших спортсменів на обласний чемпіонат Кубок Шмідта зібралося 128 чоловік. Чемпіонат має майже 70-літню історію. Вперше його провели ще у 1952 році. Тепер це своєрідний бренд Миколаєва, розповіла заступниця директора обласної спортшколи Олімпійського резерву з вітрильного спорту Інеса Тараненко. Зазвичай Кубок Шмідта носить статус всеукраїнських змагань. Цього року через ситуацію з коронавірусом його проводять на рівні області. Більшість учасників – миколаївці, однак, оскільки чемпіонат відкритий, то і без яхтсменів з інших областей не обійшлося. Эти соревнования открыты, чемпионат Николаева, но на них приехали одесситы большой командой. Вот. Большой командой приехал город Днепропетровск, из Никополя приехали яхтсмены. Все классы яхт, какие сегодня есть в Украине, кроме «Звездника» – это большие яхты, и кроме «Катамаран Торнадо». Змагаються яхтсмени в олімпійських та неолімпійських класах – петля, трикутник або трапеція, фігури, за якими будуть змагальні дистанції на воді. Чемпіонат на Кубок Шмідта триватиме до вихідних. Спостерігати за гонками можна в акваторії Миколаївського яхт-клубу. І, сподіваються організатори, вид вітрильників на воді надихне не одного юного, а може й дорослого спостерігача зайнятися яхтингом. Тетяна Коренківська, Ярослав Скоротовський для «Об'єктиву». На цей час це були всі новини. Більше відео на нашому YouTube-каналі, а також у Фейсбуці. До побачення.